Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Дозвольте сьогодні звернути увагу на творчість українського і білоруського мислителя 18 століття Георгія Каниського. Роки життя 1717-1795. Георгій Каниський – український та білоруський церковний діяч і мислитель. Навчався в Києво-Могилянській академії. У 1744 році постригся у ченці і через рік став викладачем філософських дисциплін. У 1751 році був обраний професором богослов'я і ректором академії. У 1755 році Каниського призначають білоруським єпископом з резиденцією у Могилеві. Крім філософського курсу та воскресіння мертвих, Георгієм Каниським складено та проголошено 80 промов та проповідей. Онтологічні погляди Каниського знаходились в орбіті об'єктивно-ідеалістичної моністичної філософії. Разом з тим, він часом займав позиції науки та філософії нового часу, зокрема раціоналізму Рене Декарта. Його онтологічні уявлення наповнені елементами пантеїзму та деїзму. Отже, Каниський виходив з того, що світ, в якому ми живемо, є творіння Бога. Але в основі усього існуючого знаходяться три начала – матерія, форма і позбавлене форми, тобто те, що здатне до зміни форми і до розвитку. У питаннях стосовно будови Всесвіту Каниський зацікавлено ставився до концепцій Коперніка і Галілея, виявляв інтерес до теорії вихарів Декарта, підкреслюючи, що до Бога звертаються тоді, коли причини явищ невідомі. Природа створена Богом матеріально. Матерія, за Каниським, є першим принципом природних тіл. Вона однорідна в тому значенні, що як земні, так і небесні речі складаються з одної матерії. Каниський дозволяв думати, що перш ніж створити природу, Бог спочатку створив матерію, і через це вона вічна. Цим самим він заперечував теологічне положення про творення світу з нічого. Не сприймаючи офіційно пантеїзм, Каниський був близький до уявлень, у відповідності до яких Бог і природа є внутрішніми принципами дії матеріальних речей. Природа могутня, тому що всемогутній творець. Разом з тим Каниський вважав, що природа – це пасивне творіння, що природа – не пасивне творіння. Навпаки, вона сама може виступати причиною певних речей. Але цю ідею він остерігався проводити послідовно, що свідчить про суперечливість його вчення про матерію.
З одного боку матерія постає лише пасивним принципом всяких змін, а з іншого матерія ототожнюється з природою, в якій відбувається народження, знищення, зростання, поділ і розширення. Каницький не поділяв поглядів Аристотеля та його послідовників стосовно форми. У відповідності до його поглядів, матерія є основою для будь-яких форм. Більше того, форми виникають і зникають, а матерія залишається. Атрибутивними ознаками матеріальних речей за Каницьким є рух, кількість, простір і час. Значної уваги Каницький надавав з'ясуванню сутності руху. Причина руху не першопоштовх, як вважав Аристотель, а легкість і важкість тіл або спрямовані потоки частинок, згідно з П'єром Гассенді, або вихори матерії у відповідності з Рене Декартом. Стосовно форми руху, Каницький обмежується аналізом механічного руху. Однак механічне світорозуміння, яке пояснювало будь-який рух впливом зовнішньої сили, так чи інакше, рано чи пізно, попадало в обійми теорії першого рушія – Бога. У трактуванні категорій простору і часу Георгій Каницький знаходився під впливом науки нового часу, зокрема лінії Декарта-Лейбніца. Простір у нього, як і у Декарта, тісно пов'язаний з матеріальними тілами і в природі немає ніякої порожнечі. Безпосередньо з рухом знаходиться час. Бо ніщо не рухається інакше, як в часові. Час, на думку Каницького, є міра руху. Він поділяв час на природний і штучний. До природного часу належить теперішнє, минуле і майбутнє. А до штучного часу – години, дні, тижні, місяці та інше. Рух небесних тіл – еталон часу. Окрім теперішнього, минулого та майбутнього, є ще вічність, яка, на думку Каницького, є не обмежена ні початком, ні кінцем часовості. У зв'язку з цим Каницький не залишав поза увагою такі онтологічні категорії, як обмежене та необмежене, перервне і неперервне. Скінченне і нескінченне він уявляв собі лише відносно протяжності, кількості та досконалості, або незалежно від їх конкретних проявів. Стосовно проблеми перервного і неперервного, Каницький підтримував з одного боку концепцію Зенона про перервність руху як суми станів спокою, а з іншого – точку зору Аристотеля, згідно з якою рух є поступовий і неперервний. У цілому онтологічна концепція Каницького розвивала кращі традиції філософії античності, середньовіччя, епохи Відродження та Нового часу. Гносеологічні погляди
Каницького носять деїстичне забарвлення. Бог, створивши світ, заклав в якості рушійної сили його розвитку певні закони, за якими цей світ розвивається без втручання Бога. Створивши людину як частинку Всесвіту, Бог наділив її здатністю відчувати себе частиною природи і пізнавати саму себе як частину світу і закони його розвитку. Перегукуючись з Френсісом Беконом та Джоном Локом, Георгій Каницький був переконаний, що пізнання розпочинається з відчуття. З відчуттів. Наукові поняття виникають потім в процесі спостережень логічних операцій. Основою пізнання за Каницьким є досвід, практика. До знарядь пізнання він відносив уяву і пам'ять, логічні операції розуму, а також експеримент. Методологічні позиції Каницького полягають у його схильності до емпірико-індуктивного методу. Виключного значення він надавав активності суб'єкта в процесі пізнавальної і практичної діяльності. Стосовно вічної проблеми про співвідношення віри і розуму, Каницький займав компромісну позицію, оскільки як богослов мав висловлюватися про зверхність віри над розумом, але як вчений він ставив доведення науки вище догм Святого Письма. Провідне місце в релігійно-філософських творах Георгія Каницького займають уявлення про людину. Людина є частиною природи, вищим щаблем її розвитку. Вона є вінцем творіння. Стосовно сутності людини, Георгій Каницький не поділяв традиційну теологічну точку зору і підкреслював, що не душа, а тіло становить сутність людини. Саме тіло постає субстанцією людини. Душа – лише частина цієї субстанції. Формуюча форма, духовна потенція, функції душі – воля та інтелект. Тіло і душа органічно пов'язані в людині і становлять єдине ціле. Душа без тіла існувати не може. Коли вмирає тіло, тоді вмирають і функції душі. Звідси випливає положення про смертність душі і відкидання вчення про її безсмертність та про потойбічний світ. Судження про суспільство та суспільний розвиток також займають багато уваги Георгія Каницького. В якості основи рушійної сили суспільного розвитку сприймаються моральні норми, моральність людини, людей. Вони в поглядах Георгія Каницького постають як історичні, а не вічні категорії.
Більше того, вони не даються Богом, а виробляються людьми в процесі їх життєдіяльності. Моральні якості залежать не від походження людини, а від її генетичного коду, а моральні якості залежать не від походження людини, не від її генетичного коду, а складається в процесі виховання та навчання. Більшість соціальних питань Каницький розв'язував не з релігійних позицій, а з позицій здорового глузду. Аксіологічні погляди Каницького пояснюються його деїстичною позицією в філософії. Він щиро вірив у премудрість Творця і звертався до нього у скрутні хвилини своєї діяльності як єпископа та вченого. Разом з тим він високо цінував людину, її чутливість, розум і волю. Великого значення Георгій Каницький надавав науці, етичним нормам та цінностям, відхилення від яких вважав найтяжчим гріхом. Праксіологічні позиції Каницького пов'язані з його критикою католицизму та уніатства. Він вимагав проведення в Білорусі петровських реформ, знищення феодальної анархії і встановлення централізованого порядку і законності. Георгій Каницький також засуджував служителів церкви, які порушують заповіді Господні, чинять беззаконність. Короткі висновки щодо Каницького. Перше. Каницький займав позиції монізму, дуалізму, деїзму та пантеїзму. Друге. У теорії пізнання Каницький визнавав активність суб'єкта. Третє. У поглядах на людину Каницький виходив з того, що тіло становить сутність людини, а не душа, як визнається більшістю мислителів і по сьогодення. Четверте. Рушійною силою суспільного розвитку Каницький приймав моральні норми. П'яте. Каницький засуджував служителів церкви, критикував свавілля служителів церкви, критикував католицизм та уніатство. Каницький, шосте, поважливо ставився до науки, етичних норм та цінностей, і відхилення від яких вважав найтяжчим гріхом. На цьому поставимо крапку. Нехай нам всім щастить. До побачення.